Мої вітання до вашого перегляду. Пропоную свіжий випуск новин «Час» за 16 травня. Сьогодні дивіться про таке. Сесії облради прийняті рішення. Виплати багатодітним – чергові зміни. Перекрили дорогу – протестують. Правила ПДР – роз'яснювальна робота. День вишиванки – національне свято. Сьогодні народні депутати Верховної Ради проголосували за дату інавгурації новообраного президента Володимира Зеленського. Вона відбудеться 20 травня о 10 ранку. Спікер Андрій Парубій вимагає підготувати всі необхідні процедури. За проголосували 315 парламентаріїв. Проект постанови подав депутат Віталій Купрій. Перед тим депутати не підтримали дві постанови про проведення інавгурації 19 травня. Нагадаємо, що було 7 проєктів постанови про дату проведення інавгурації Зеленського. Перший, за який проголосували нардепи і визначив дату. Решту вже не розглядали. Закон про мову опублікували у газеті «Голос України» 16 травня. Про це на засіданні Верховної Ради повідомив спікер парламенту Андрій Парубій. Вчора президент підписав закон про забезпечення функціонування української мови як державної, а у сьогоднішньому числі газети «Голос України» було опубліковано текст закону, що робить незворотнім набрання ним чинності. Закон опублікований, додав Андрій Парубій. Відтак, українська мова як державна є обов'язковим засобом спілкування на всій території України при здійсненні повноважень органами державної влади та органами місцевого самоврядування, мова актів, роботи діловодства, документації тощо, а також в інших публічних сферах суспільного життя, які визначаються законом. Євробляхери знову мітингують у Києві. Під будівлею Верховної Ради зібралось близько 200 учасників акції. Вони вимагають продовжити пільговий період, який вже закінчується 24 травня. Люди стоять з прапорами, на яких написано «Авто Євро, сили та правого сектору», а на площі Конституції стоїть сцена з написом «Прибрати акциз, разом сила». Через мітингарів значно ускладнився рух на вулиці Грушевського. У Верховній Раді ж кажуть, змінювати строки не будуть. Євробляхери мали достатньо часу, аби розмитнити свої автівки. Пільги зі сплати митних платежів можуть бути застосовані тільки до певних категорій громадян – багатодітних сімей, інвалідів, інших соціально незахищених категорій. Про це заявила народний депутат, голова Комітету з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна. Вирішували важливі питання. Сьогодні в Ужгороді відбулася чергова сесія обласної ради. Серед важливих обговорень – це доля Ужгородського аеропорту та впровадження дворівневих завдань ЗНО. Більше про засідання депутатів знають мої колеги. Розпочати чергове засідання сесії обласні депутати планували зі звіту начальника Служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Нас цікавить простий рік. Якщо ви пам'ятаєте, шановні колеги, депутати, що дорожнього фонду в Закарпатті було біля 228 мільйонів. Мене цікавить, як депутата, як жителя, як простого громадянина Закарпаття, де були використані кошти? Оскільки представники облавтодору не були присутніми на засіданні, депутати вирішили перенести питання на наступне. Самі ж приступили до порядку денного. За 50-го голосування рішення прийнято. Шановні колеги, є і пропозиції по. Одним із перших питань на розгляді – долі міжнародного аеропорту. Нагадаємо, цього місяця єдиний рейс, що виконував регулярні перевезення, Ужгород-Київ скасували. Депутати обговорили питання важливості рейсу. Там люди працюють, ентузіасти, які не можуть оформити субсидії. Вони хватають тої зарплати, яку отримують, щоб оформити субсидію. Тим не менше працюють і зробили великий клас роботи. За треба підтримати тих людей, які цих зарплати. Депутати ухвалили рішення про перехід аеропорту до управління облради, а ще вирішили виділити на роботу аеропорта 3 мільйони гривень. У програмі передбачили 3 мільйони гривень, кошти були знайдені 2 мільйони гривень. Можливо, на наступне пленарне засідання буде дофінансовано, але на перший час цього вистачає. Комунальний аеропорт, який сьогодні існує в Ужгороді, це є комунальне підприємство Закарпатської обласної ради, і ми хочемо забезпечити його повноцінне функціонування. Ми хочемо забезпечити в першу чергу, ми хочемо забезпечити польоти, щоденні польоти до Києва, але це можливо тільки тоді, коли він вийде на самоокупність, і ми не будемо дотувати польоти із території Закарпаття.
Директора литовища попросили прозвітувати на наступному засіданні, а ще підготувати бізнес-план розвитку аеропорту. Руслан Ліс каже, завдяки рішенню обласних обранців, з 3 червня авіарейс Ужгород-Київ відновлять. Здійснюватимуть перевезення тричі на тиждень. Є аеропорт, він повинен працювати. Є просто певні умови, в яких зараз знаходиться аеродром. Тобто в тому технічному стані, в якому на сьогоднішній день є, це підтягнули все, що були можливості. І на сьогоднішній день ми можемо здійснювати, домовлятися з поки що з однією компанією, це «Мотор Січ». Тобто всі сертифікати в аеропорту отримані, але їх треба підтягувати на більший рівень, тоді у нас з'явиться можливість вести перемовини з іншими авіакомпаніями. Затвердили програму діяльності пошуково-видавничого агентства «Книга пам'яті України». Внесли зміни та доповнення у програмі «Питна вода Закарпаття», регіональною програмою оздоровлення та відпочинку дітей, профілактики злочинності та законності. Планували депутати звернутися до Кабміну з проханням виділити кошти на потреби Іршавської райлікарні. Та рішення більшість не підтримала. Це дистанційні відділення в Іршавському районі, це дільничні міські, селищні, сільські лікарні в Тячівському районі. Суті не змінилися, не скоротився ні штат, не скоротилися ні ліжка, ви це добре розумієте. Вони фінансуються наразі субвенції. Цієї субвенції не вистачає. Але боюсь, що з 1 січня 2020 року буде ще складніше. Якщо Національна служба здоров'я України, яка фінансуватиме медичну послугу, не буде вважати медичну послугу перебування хворих у дільничних лікарнях виключно соціальною метою, я боюся, що скорочення цим лікарням не уникнути. Із залу прозвучала пропозиція і звернутися до майбутнього президента з проханням переглянути закон про мову. Депутатська більшість таке звернення теж не підтримала. Але переглянути такі питання не можна на Закарпатті. Є пропозиція зняти, підготовити, обговорити, як ми це робили раніше, із 42 голосами чи 35 голосами і далі рухатися. Обговорити мовний запит депутати вирішили на позачерговому засіданні Ради, яке запланували вже на наступний тиждень. Тоді ж заслухають і звіт голови ОДА, начальника служби автомобільних доріг. А далі ще одна новина, яку ми не могли оминути увагою у цьому випуску. Михайло Рівіс зустрівся з представниками авіакомпанії «Мотор Січ» щодо відновлення прямих авіарейсів з аеропорту Ужгород за маршрутом Ужгород-Київ-Ужгород. У зустрічі взяли участь заступник голови облради Йосип Борту, депутати облради Олександр Ледита та Денис Ман, заступник керуючого справами виконавчого апарату облради Євгенія Кибз, заступник директора департаменту фінансів ОДА Наталія Боркулиш. Як наголосив Михайло Рівіс, влада краю, його жителі та гості зацікавлені у відновленні авіаційного сполучення між Ужгородом і Києвом. Як то було раніше, хоча б 5 днів на тиждень, тож докладають усіх зусиль, аби це відбулося. На жаль, через закінчення угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Словацької Республіки про передачу відповідальності за забезпечення обслуговування повітряного руху виконання авіарейсів було призупинено. Тож, за словами очільника облради, орієнтовно 30 травня цього року цю важливу угоду буде підписано. Постійно на свою сторінці у Фейсбук Михайло Рівіс розповів про досягнуті домовленості з компанією «Мотор Січ». Польоти з 3 червня 3 рази на тиждень – понеділок, середа, п'ятниця. При потребі збільшення частоти до щоденних. Виліт з Ужгорода – 6:45, повернення з Києва – 20:15. Вартість квитка – від 2700 гривень. Дякую за підтримку депутатам Верховної Ради Валерії Лунченко, Роберт Горват та Василь Петьовка, а також всім, хто доклав зусиль до підготовки та проведення переговорів, зазначив голова обласної ради. З квітня місяця вступила в дію програма допомоги багатодітним сім'ям, завдяки якій держава гарантує їм щомісячну виплату у розмірі 1700 гривень. Більше про нові виплати та як контролюють цільове використання цих коштів, розкажуть мої колеги. Вже почала діяти програма допомоги багатодітним сім'ям, тобто третій і кожній наступній дитині держава гарантує щомісячну виплату в розмірі 1700 гривень. Для цього потрібно отримати або надати, якщо вже сім'ї мають такі посвідчення, тобто посвідчення багатодітної сім'ї, має один із батьків надати паспорт, надати посвідчення про народження оригінали, тут заяву про відкриття рахунку в банківській установі, тобто куди ці кошти будуть надходити. І якщо громадянин
проживає у Мукачівському, наприклад, районі, а зареєстрований в інших районах або в інших областях, з того місця проживання, де він зареєстрований, з того управління, він має нам надати довідку, що він не користується, не перебуває там на обліку і не користується пільгами. Аби кошти, які виділяє держава на утримання дитини, витрачалися за цільовим призначенням, тобто виключно на забезпечення дитини, усі, хто отримує потрібні державні виплати, будуть контролювати. На це у нас є центр соціальних служб та наші працівники-інспектори, які будуть сумісно виїжджати і відслідковувати цільове використання даних коштів. Тобто, якщо родина отримає ці кошти і, на жаль, є випадки, коли дитячі кошти використовуються не на дітей, а на інше, тобто зловживання алкоголем і тому подібне, такі сім'ї будуть позбавлені цього статусу і відповідно буде реагування уже з поданням наших інспекторів до інших структур, там, до органів. Цей вид допомоги не виключає попередні, такі як допомога при народженні дитини, при втраті годувальника та інші. Звичайно, цей вид допомоги він буде враховуватися в дохід сім'ї. І такі допомоги, наприклад, як малозабезпечена сім'я, може від цього бути або скасований, або менший. Тобто таким видом допомоги сім'я доплюсує свої, там, наприклад, статки. З 1 січня в Україні почала діяти соціальна програма «Муніципальна няня». З її допомогою уряд може відшкодовувати батькам частину зарплати няні, яка доглядає дітей до 3 років. Та в Мукачівському районі цей вид допомоги не став популярним. Із причин, які вплинули на негативне прийняття рішення, можу відзначити, що люди бояться оцих всіх податкова, фіскальна служба, звітність. Також на це впливає ментальність людей нашого регіону, тобто кажуть, що то за мати, яка не може доглянути свою дитину. Ні, це абсолютно невірне трактування. Тож батьки повинні розуміти, що ця допомога значно полегшить утримання дітей. І пам'ятати, що зловживання коштами, які держава виділяє на дітей, каратиметься у правовому колі. Вартість оформлення закордонного паспорта та ID-картки збільшується з 1 липня. Згідно з рішенням уряду, підвищується ціна адміністративних послуг та бланків при оформленні паспортів. Виготовлення закордонного паспорту у звичайному режимі уже через 1,5 місяця буде коштувати 682 гривні замість нинішніх 557 гривень 20 копійок. А у терміновому режимі з 1 липня здорожчає на 224 гривні та вартуватиме 1034 гривні. Зросте вартість і оформлення паспорту громадянина України у вигляді ID-картки. Тож, фактично, у закарпатців є ще 1,5 місяця, аби оформити документи за старою ціною. На Закарпатті суд визнав винним лікаря Хуської лікарні у невиконанні його професійних обов'язків. У липні 2017 року через його халатність як медика померла молода породілля. Без матері залишилося 3 неповнолітніх дітей. Враховуючи тяжкість злочину, суд ухвалив для обвинуваченого найвищу міру покарання. Така щаслива йшла рожати, така все говорила, що йде сестричку купити своїм дітям. Коли очі закрию, все її вижу на сходах, яка йшла. Привезли ми її в труну. Лікарю, дзвони якого ще в липні, 2 роки тому, померла породілля з Хущини, суд ухвалив найважчий вирок. 33-річну мешканку Хущини, яка народила дитину, через декілька годин буквально вона загинула від тяжкої крововтрати. Вироком суду лікаря визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України, та призначено реальне покарання у вигляді 1 року позбавлення волі. Так не лишається на 5 хвилин, а не на 40 хвилин. Все, я лише хочу, де він був 40 минут. Окрім відбування покарання у тюрмі, суд зобов'язав лікаря виплатити сім'ї матеріальну компенсацію.
обвинуваченим у даній справі та Хустська районна лікарня солідарно мають сплатити на користь сім'ї вже загиблої жінки 1,2 мільйона гривень моральної шкоди, понад 70 тисяч гривень матеріальних збитків, а також більше 30 тисяч гривень неповнолітнім дітям. Сам лікар має сплачувати 1/4 заробітної плати на утримання трьох діток. Вирок ще не набув законної сили, чоловік може оскаржити його в апеляційному суді. Наразі він продовжує виконувати свої професійні обов'язки. Вийшли на протест. Жителі Свалявських сіл, Кирицьки та Березники вирішили привернути увагу до бездоріжжя, перекривши автошлях. Люди кажуть, на 10 кілометрів шляху від Сваляви до Кирицьок витрачають 1,5 години часу. Тож, якщо на їх проблему увагу ніхто не зверне, обіцяють влаштувати безстрокову акцію. Втомлені бездоріжжям жителі сіл Кирицькі та Березники вирішили влаштувати акцію протесту. Кажуть, вже роками змушені маневрувати поміж ям, а від районної влади, окрім обіцянок, нічого не чули. Не можна об'їхати, машини б'ються. Треба їхати із Сваляви до Кирицьок 2 години. То взагалі невозможно. Ми вирішили, усі тільки деякі є люди, всі хочуть, аби у нас була нормальна дорога, розумієте? А як ся до них достукати, докричати, догойкати, ми не знаємо. Тільки з яким способом. Люди вимагають капітально відремонтувати автошлях від Сваляви до Кирицьок, а також у бік села Березники. Переконані, глатання ям – це просто марно витрачені кошти, адже такого ремонту вистачає зазвичай лише на кілька місяців. Це мирна акція, просто хочемо привернути органів влади до цієї проблеми. Дорогу не ремонтують. Вже надоїло всім. Має бути порушення 5 сантиметрів ями допустимі на покриттю дорожному. А у нас вже зараз по півметра ям. 25 числа, у понеділок, то буде 27-го, в крайньому випадку вівторок, перекриється траса намертво. Перший раз дорогу вирішили перекрити лише на кілька годин. Та якщо увагу на їх проблему ніхто не зверне, акцію обіцяють повторити знову і зробити вже безстроковою. В Ужгороді правоохоронці провели профілактичні заходи, щоб укотре звернути увагу пішоходів та велосипедистів на правила дорожнього руху. Адже частина автопригод стається, зокрема, із їх провини. Чи дотримуються правил ПДР ці учасники руху, розкаже Тетяна Синько. П'ять відсотків усіх аварій, які фіксують правоохоронці, з вини пішоходів чи велосипедистів. Вони не дотримуються правил дорожнього руху та вочевидь вважають, що правила тільки для автомобілістів. Щоб звернути увагу, правила для всіх однакові, патрульні проводять профілактичні заходи. Залучили і школярів. Учні малюють на тротуарах пам'ятки для пішоходів. Все-таки наше життя – це дуже важливо, наше здоров'я також. Ми можемо покалічитися, попасти в аварію. Щоб багато постраждалих не було. Перебігали, і там машини їм сигналили. Дехто в наушниках навіть міг. Бувало. Так, означає, коли ти переходиш дорогу, то треба злізти з велосипеда і переходити велосипедом. Ви самі дотримуєтеся таких? Так, звичайно. Таке життя дорожче. Буквально за кілька хвилин акції тільки на одній ділянці ми нарахували 8 пішоходів, які переходять дорогу у невстановленому місці. Та чого би ні, це вина не моя, а вина держави, що сюди достатньо біда, що без знаків треба переходити вулицю. А щоб на подібних ділянках з'явився пішохідний перехід, громадянам достатньо звернутися із відповідною заявою до патрульних чи міської ради. Буде засідання комісії з питань безпеки дорожнього руху, де розглянуться рішення і приймуть відповідне рішення. Чи можна там по безпеці дорожнього руху встановлювати, чи ні. Якщо ви навіть вважаєте, що там необхідно встановити пішохідний перехід, його немає, це не означає, що там дозволено переходити. Накипіло безвідповідальне ставлення до власної безпеки пішоходів і самим водіям. Саме страшне, що переходять буквально 5-6 метрів від пішохода. Водій їде, думає, що зараз пішохід не дивиться, і з-під машини вискакують люди. Но у нас ще проблема є, тому що якщо ви подивитеся, в Ужгороді майже всі пішохідні переходи намальовані прямо на зупинках транспорту. І виходить, що якби водій маршрутки вже порушує, коли він стає на пішохідному переході. Хто їх так малював?
Ну і багато збивають людей іменно на цих пішоходах. За порушення ПДР пішоходам світить штраф у 51 гривню. Якщо людина ще й на підпитку, доведеться сплатити вже 136 гривень. А якщо це спричинило ДТП – 170. Для початку порушник може відбутися і попередженням, але за повторне порушення уже доведеться відповідати матеріально. Водночас варто пам'ятати – пішохід завжди правий, але не завжди живий. Понад 6 тисяч пачок сигарет виявили сьогодні вночі в пункті пропуску Дяковище на кордоні з Румунією прикордонники Мукачевського загону спільно з ДФС. О пів на третю ночі в пункт пропуску прибув мікроавтобус «Мерседес» з причепом, яким їхав 57-річний громадянин України. Під час поглибленого огляду подвійному днищі причепа спільна оглядова група виявила приховані 12 ящиків сигарет різних марок. 6 тисяч пачок тютюнових виробів, мікроавтобус та причеп у визначеному законодавством порядку передано компетентним органам. Сума оцінки вилучених предметів склала майже 430 тисяч гривень. В Ужгороді водій на Міцубіші протаранив ВАЗ та втік. Патрульні розшукують очевидців ДТП. Автопригода сталася на вулиці Грибоєдова. Як розповідають в патрульній поліції Закарпаття, про ДТП правоохоронців повідомив власник постраждалої автівки. Чоловік розповів, що припаркував своє авто і відійшов. Коли повернувся, помітив механічні пошкодження на корпусі транспортного засобу. ДТП зафіксувала камера відеоспостереження на прибудинковій території. На ньому видно, як водій автомобіля Міцубіші вже розкоїв наїзд на автомобіль заявника. Спецоперації. У автівках Закарпатці виявили зброю. На в'їзді до Мукачева правоохоронці зупинили транспорт, де виявили мисливські рушниці та пістолет. І хоча на вказану зброю чоловіки надали документи для проведення детальної перевірки, а саме з'ясування, чи рушниці та пістолет не піддавалися переробці, вказане вилучили та направили на експертизу. Справу кваліфіковано як незаконне поводження зі зброєю, тобто стаття 263 Кримінального кодексу України, у справі триває досудове слідство. Співробітники управління стратегічних розслідувань поліції Закарпаття під процесуальним керівництвом прокуратури провели санкціонований судом обшук за місцем проживання фігуранта кримінального провадження 36-річного мешканця села Сторожниця. Під час процесуальних дій правоохоронці виявили та вилучили суху речовину, зовні схожу на марихуану вагою близько 200 грам, а також пристрій для вживання наркотичної речовини та електронні ваги. За фактом розпочато слідство, речові докази вилучили та направили на експертизу. Спортивний майданчик та оновлену амбулаторію відкрили у селищі Вишково. За кошти угорського уряду вдалося зробити ремонт в медзакладі, а в навчально-виховному комплексі побудували сучасний майданчик для занять спортом. Про урочисте відкриття цих об'єктів далі у сюжеті. Теплі затишні кабінети з сучасним європейським ремонтом. В таких умовах відтепер лікарі Вишківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини будуть приймати пацієнтів. Ремонтні роботи завершили зовсім нещодавно. Зробити це вдалося завдяки допомозі угорського уряду. Дуже важливо те, що покращиться з цим проєктом умови роботи медичних працівників і також умови надання медичної допомоги пацієнтам. І не тільки умови, а й безпека пацієнта, тому що там, де хороші санітарно-гігієнічні умови, там і безпека пацієнта намного краща. Тут в самій цій амбулаторії загальної практики сімейної медицини вартість робіт майже на 3 мільйони гривень. Обслуговує амбулаторії майже 12 тисяч пацієнтів. Це жителі як самого Вишкова, так і прилеглих сіл. Шаян Ракош Модірош. Працює у нас 7 лікарів загальної практики сімейної медицини, які підписують декларації з сімейними з пацієнтами згідно потреб сьогоднішньої реформи медицини. Крім того, на території амбулаторії знаходиться хірургічний кабінет, кабінет акушер-гінеколога і рентген-кабінет. Але вони відносяться на сьогоднішній день до Хуської районної поліклініки. За словами селищного голови, ремонту заклад потребував вже давно. Завдяки підтримці угорського уряду ці роботи нарешті вдалося виконати. Капітальний ремонт не проводився десятки років у цій амбулаторії. Наші кошти у цьому ремонті не задіяні, поза як селищна рада коштів вільних не має. Тому те, що зроблено, є дуже хорошим подарунком для Вишкова.
Ще торік Вишківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини отримала нове обладнання від угорців на понад 150 тисяч гривень. Ремонт приміщень – вже наступний етап допомоги. Ще в 2017 році Угорщина запустила проєкт по облаштуванню та оснащенню амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Обладнання вже в 2017 році отримали 52 амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це в Мукачівському районі, Берегівському районі, Виноградівському районі і тут у Хуському районі. Також в проєкт закладено було кошти на ремонт амбулаторій. Це 27 амбулаторій. Окрім оновленої амбулаторії, цього дня урочисто відкрили і спортивний майданчик в навчально-виховному комплексі з угорською мовою навчання. Його також побудували за кошти угорського уряду. Передача цих об'єктів – це знак того, що Угорщина – ваш добрий і надійний сусід. І не лише для Закарпаття, а й для всієї України. Ми завжди готові протягнути руку допомоги, особливо у скрутні часи. І щиро бажаємо Україні якнайшвидшої європейської інтеграції. Ми дійсно підтримуємо ваші європейські прагнення. Нині українці у всьому світі відзначили День вишиванки. Умови участі у святкуванні дуже прості. Треба було прийти вбраному традиційну українську сорочку або інший одяг з вишиваними візерунками. Не уминула подія і Мукачево, де пройшов урочистий флешмоб, до якого долучилося чимало містян. Більше про події у сюжеті Яни Шершун. Кожен 3-4 травня ми відзначаємо це чудове свято, яке покликане показати світу, що українці мають свою самобутню культуру та самобутні традиції. Цьогоріч у Мукачеві у центральній частині вирішили провести флешмоб, у якому могли взяти участь усі, хто нині вбрався у традиційний український одяг. Долучилися й ми. Вишивані хрестиком, гладдю, різними техніками та з вражаючим різноманіттям орнаментів і кольорів вишиванки заполонили Мукачево. В доволі похмурий день саме вони додавали світле різнобарв'я центральній частині міста, де й проходив флешмоб. Його мета – показати, наскільки багатогранною є українська культура та продемонструвати дбайливе ставлення до традицій. Розпочали захід о 13:00. Всі, хто нині у вишиванці, прийшов на роботу, на навчання, в школу чи просто вийшов у місто випити кави, міг доєднатися до кола єднання. Саме під такою назвою прийшов флешмоб. Утворили його навколо скульптури Кирила і Мефодія. Жителі кажуть, що повністю підтримують подібні ініціативи, адже об'єднання – це саме те, чого нам зараз дуже не вистачає. Одягнути вишиванку вирішили з різних причин. Я вирішила одягнути вишиванку, тому що це є важливим символом поваги до нашої країни, любові до неї. Ми її прославляємо та пам'ятаємо і шануємо. Я українець, і вишиванки я носив з малку, будемо так казати. Чи привичка, чи данина, не знаю, як то вам повісти. В общем, я ходив, ходжу і думаю, далі так. Якщо чесно, якщо я її купив один раз на рік одягати, то вона зотиє у шафі. А так і привід сьогодні прекрасний. Ліпше би мало погоди, як минулого року. Ну, і зараз хорошо, що дощ не паде. А що не ця? Я одягнула вишиванку, тому що я люблю Україну. Наступного року День вишиванки українці відзначатимуть 15 травня, тож хто не встиг цьогоріч, може придбати або ще краще вишити традиційну українську сорочку і долучитися до святкувань за рік. Підтримали українську традицію і в Канаді, там депутати прийшли в парламент у українських вишиванках. Про це повідомив посол України в Канаді Андрій Шевченко на своїй сторінці в Фейсбук. День вишиванки в Отаві святкуємо з канадськими депутатами та українськими інтернами, підписав свою світлину посол.
У підвалі багатоповерхівки в Ужгороді виявили екзотичного американського полоза. Один з мешканців багатоповерхівки на вулиці Капушанській в обласному центрі Закарпаття виявив у підвальному приміщенні змію. Плазон був незвичайного, як для нашого краю, забарвлення. Поява рептилії в будинку неабияк стурбувала чоловіка. Тим більше, що якийсь час до цього він виявив у ванній кімнаті своєї квартири зміїну шкіру. Рептилію ідентифікував власник екзобару в Ужгороді. Це був малюк маїсового полоза, рептилію, що водиться в США і частково в Мексиці. Як екзотичний плазун опинився в підвальному приміщенні ужгородської багатоповерхівки, точно не знають. Імовірніше за все, він втік від свого власника. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. За круглим столом вчена рада. Не порушуй кордон, практичні завдання. На цьому в мене все. Бажаю вам бути у курсі всіх подій. Побачимось!